Зелена карта не забезпечує ні роботою, ані житлом. Але навіть попри це, щороку українці отримують 55 тисяч віз і виїжджають на постійне місце проживання у Сполучені Штати Америки. І це лише частина заяв, які задовільняють, відхиляють ще більше, кажуть працівники консульського відділу посольства США. Іммігранти отримують рівні з американцями права, окрім права голосу на виборах, а при бажанні і громадянством. Українці мають всі шанси отримати грін-карт, бо наша країна не відноситься до країн з високим рівнем імміграції. Маєте бажання і шкільний диплом? Залишається найважливіше – правильно заповнити анкету для участі в лотереї на офіційному сайті. Подати заявку можна на сайті www.dvlottery.state.gov. Це єдиний сайт, на якому можна зареєструватися для участі. В інтернеті поширені інші сайти, які пропонуються зробити, проте вони розроблені лише для того, щоб вкрасти вашу персональну інформацію і використовувати її у власних цілях. Зареєструватись можна лише раз. Якщо створите кілька анкет, вас дискваліфікують. Чимало анкет відхиляють саме через помилки, тому фахівці наголошують, вся інформація має бути достовірною і точною. В анкеті, окрім власних, слід обов'язково вказати дані про чоловіка чи дружину та дітей віком до 21 року. Крім цього, слід завантажити невідредаговані фото всіх членів сім'ї. Ідеальний варіант – заповнювати анкету самостійно. Для цього розробили детальну інструкцію українською та російською мовами, яку можна знайти на сайті. Проте часто люди звертаються за допомогою до друзів, знайомих, перекладачів чи агенцій. У платі за переклад нічого поганого немає, каже Олександра Еванс. Проте послуги інших – це підґрунтя для шантажу. Крім номеру підтвердження, який видає система, вам потрібно обов'язково зазначити адресу вашої електронної скриньки. Наголошуємо на тому, що це має бути обов'язково ваша електронна скринька, оскільки далі під час розіграшу лотереї і в разі вашого виграшу подальші інструкції про те, що робити, вишлють саме на цю електронну адресу. Якщо емейл буде не ваш, то цю важливу інформацію отримає хтось інший, і ви можете пропустити дату інтерв'ю в посольстві і надалі не брати участі у лотереї. За код підтвердження чи дату співбесіди у посольстві посередники можуть вимагати гроші, тому навіть якщо не заповнюєте анкету самостійно, обов'язково перевірте її. Заявку на участь у лотереї можна подати з 1 жовтня до 2 листопада цього року.